Доброго всім дня. Стрижемо свій ялівець козацький. От ми його таким пуфом ділаємо. Тут у нас ставочок, біля ставочка кругляшом таким вистригаємо. Це вже декілька років ми так оце робимо. Ось. І він уже заріс. Вже такий він. Ось такий він. Плотний, як сказати, не плотний, щільний вже такий наріс. Щільненько. Ось так вистригаємо. Це вже друга обрізка. Перву обрізку я робила в лютому місяці. Ось. І оце з лютого місяця вже он такі. От. Можеш поближе показати. Ось так. Ось так ми. І стрижемо, не боїмося. Ось ми вже підстригли його. А тепер треба його полити. Він дуже любить, коли поливають його так. Обризгують, доживання таке. Вон так гарненько. Наводимо красоту. І красоту, і не тільки. Обрізаємо іриси, щоб вони гарно росли, щоб оце все не забирало. Насіння не забирало з коріння поживних речовин. І всі отак іриси, всі ми обстригаємо. Стрижемо вербу свою. Теж таким шаром таким. Це одростає, постійно стрижем і стрижем, щоб вона така гарна була. Розквіт мій кактус, гляньте, який гарний, квіточка яка гарна. Гарнюня, а як розквітне весь, то буде зовсім гарно. Правда, не знаю, як він по очереді цвіте, чи весь, може, потім глянемо. Як гарно квітує ліхніс. Така квіточка дворічна. Насівається сама, де хоче. Да, і так її можна контролювати. Ну і я її так, де не треба, то вириваю, а де вона сама сіється, от під деревами тут гарно так росте біля будинку. Ромашка. Скоро лаванда вже розквітне, вже починає. Такі білі ромашки скоро теж квітнуть будуть. А
це в прошлому році. Я показувала, хто дивиться мої відео, ну, хто не дивиться, перегляньте, хто недавно на моєму каналі. В прошлому році я робила живець із варіагатної... Швидко так забула, зараз скажу. З варіагатна вігелла. І оце вона пішла так гарно вже рости. З прошлому році зробила живець. І оце з живця так вона пішла рости гарно. Ось тут. Ти що тут робиш? Нічого. Катаєшся на бабушкиному кріслі, да? Гарне в мене кресло. Це мені діти теж в один із дней народження подарили. Діти, чоловік. Зробили такий подарунок. Тепер на ньому катаються всі. Качаються, да? Да. О, садку як хорошо, да? Да. Сонечко зайшло. Ось таке небо. Всім миру, спокою, добра і любові. До зустрічі. На все добре. Ставте лайки. Да, ставте лайки, не забувайте. Вподобайки, скажи. Вподобайки. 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 До побачення.